Есть. Есть, бегуты есть. Лежи. Кит, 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 кит. У нас сьогодні пісний день. Капусточка з бочки. Цибулька. Смакота. Як скоро пчоли знайдуть його. Наша корівка малюта стелила нам дичечка Мартинчика. Малюта. Мартинчик. Мартинчик. Де Мартинчик? Віддихає. Маленький Мартинчик, такий маленький, такий маленький хлопчик у нас. Ну, такий хлопчик у нас маленький. Хай.
Куда смородина пошла? О, все. О-о-о-о-хо-хо-хо-хо-хо. Скоро тут міста не буде до мотоблока. Це жовта малина. Вважається трошки. 2009 року. Трактор 10, всьому 14. Так, що у нас тут виключено?
кілограма капустного сумі. Я не буду свою, там трошки свою посіяли. Цибуля зимує. Солахами закриваємо на зиму і храниться. Треба злазити. Лестниця є. Чистовий треба. Готовили вінігрет. Будемо смакувати.
Смакота. На самом деле это все очень и очень печально. Ай, история... Давай, возвращайся домой. Це В'єтнам. Це Непал. Ну, тепер на завтра. Що буде джерела занесені? Все, батька маленький, тепленько тобі, лежи, лежи. Лежи. Дружок, дружок. Кусо. Гриби тюльки.